Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 грудня. Сьогодні у випуску. Ювілей залізничників. 150 років святкує станція Ворожба на Білопільщині. У Сумах випадково врятували пенсіонера від телефонних шахраїв. День волонтера. Чи потрібен рух, якщо є військовий збір? Залізничники відзначили подвійний ювілей. 150-річчя станції Ворожба, що на Білопільщині, та 130-річчя створення залізничного вокзалу. Кращі фахівці галузі приймали вітання та грамоти. Залізнична станція Ворожба почала роботу у 1868-му. Зі збільшенням пасажирських перевезень за кошти Харківсько-Миколаївської та Курсько-Київської залізниць була зведена споруда вокзалу станції. Старовинну будівлю освятили і урочисто відкрили у 1888 році. Відтоді змінилось багато, але люди, які працюють на залізниці, і досі її головний скарб. На узлі у нас працює ще 9 підрозділень: путейці, вагонники, ісцебісти. Всі вони – це дружний колектив. В основному зараз залишилися люди, які працюють вже 25-30 років. І за те, що всі вони стільки пропрацювали, вони бачили движення, яке було намного більше, ніж зараз. Тому я в кожному впевнений з цих працівників. Всі вони забезпечують безпеку руху, перевезення пасажирів. І на кожного я можу положитися, як на самого себе. На станцію Андрій прийшов після армії. Працює понад десятиліття. Запевняє, робота – це сенс його життя, а колеги – друга родина. Складнощі виникають, тому що перевезення вантажів, в тому разі небезпечних, воно обумовлене дуже великою кількістю нормативно-технічних актів, документації. У мене є дуже багато знайомих, які працюють в бізнесі, там ще десь. Тобто там немає отакої відчуття сім'ї. А ось наш колектив, це десь, ну, в моєму цеху десь 15-16 людей, а взагалі на станції десь біля 100 чоловік. І це все велика дружна родина. Ворожба – місто залізничників. Підприємства, які працюють на базі залізниці, забезпечують робочими місцями кожного другого жителя міста. Хоча б один із членів нашої родин працює на залізничному транспорті. Чого я побажаю? Економічної стабільності. Тому, щоб наші підприємства були загружені роботою, щоб був грузопоток, щоб наші люди мали роботу, щоб все давало благополуччя сім'ям для проживання, так як і нашій державі, так і нашому місту. Працівники, труженики, всі труд тяжелий, але ми їх любимо і підтримуємо, для них працюємо, а не для нас, а ми для них. Що побажаєте? Побажаю всім 3 рази по 100, по 150, як Ворожба, щоб цвіла і процвітала. Народний депутат Олександр Сугоняко приділяє Ворожбі особливу увагу. Дуже приємно, що все ж таки місто є, місто не втрачає надію на розвиток. Ну і буду робити все можливе, тим більше, що це велика частина і мого округу. Буду робити все можливе для того, щоб допомагати місту і відбутися, і мати перспективу для розвитку. Зараз вдалося залучити і державні субвенції, соцекономрозвитку для освітлення міста, для ремонту міської лікарні. За 4 роки роботи на окрузі Олександр Сугоняко неодноразово зустрічався з представниками «Укрзалізниці». Зараз багато чого скорочено в зв'язку з особливими, ну, скажімо, взаємовідносинами з східним сусідом, бо в основному ж потяги йшли на Росію, зараз зрозуміло, що все це вже інша історія, інші взаємовідносини. Але ж, незважаючи на це, все-таки будемо робити все можливе, щоб Ворожба розвивалася, щоб люди мали надію на майбутнє, щоб вони знаходили для себе тут і роботу, і перспективу розвитку. І приємно, що керівництво Ворожби це розуміє. Вдячність за нелегку роботу працівники та ветерани приймають і від ворожбянського міського голови. Я з гордістю хочу сказати, що ні разу ні «Укрзалізницю», ні «Південно-Західну залізницю» ці керівники не підвели. І я
пишаюся і цими керівниками, і вами, шановні залізничники, шановні ветерани, те, що ми працюємо, те, що ми розбудовуємо і нашу державу, нашу область і наше місто. На святкування приїхали перші особи області. Очільник Сумщини певен, станція Ворожба отримає друге дихання. Я вважаю, що ми для Сумської області маємо зробити набагато більше. Тим більше тут є от і позиція обласної ради, є позиція народного депутата, коли був комітет відповідний, да? І було прийнято рішення про те, що треба і далі електрифікувати Суми і поєднати зі станцією Ворожба. Стан дійсно не найкращий, але я так само, як ваше керівництво, вірю в те, що ця ситуація буде виправлена. Але багато залежить від нашої спільної позиції. Я не мог не приїхати к вам, щоб поблагодарити іменно те, що є у вас найголовніше. Це люди, ті люди, які працюють на цій железній дорозі, на цьому вокзалі, тому що самі вздумайтесь. 150 лет каждый день приходят люди и работают на этом предприятии. И слава Богу, что на сегодняшний день она, ваша станция, сохранилась. И я благодарен всем людям, которые принимали участие для того, чтобы действительно сохранить этот узел ваш железнодорожный. Керівництво області вручає відзнаку за заслуги перед Сумщиною Галині Сидоренко, яка 4 десятиліття очолювала профспілковий комітет ворожбянських залізничників. Я хочу їй вручити і поблагодарити її за її роботу. Большое вам спасибо. А ветерани праці отримують від Олександра Сугоняки путівки на санаторно-курортне лікування в Токарі. Летить наш потяг, немов жартиця, крізь темні ночі, на зустріч дню південно-західна залізниця, і крізь долю проля. Марина Карпенко, Андрій Чищенко, АТВ. Як розвивається спорт в області? Що має зробити влада, аби створити гідні умови для тренувань? Такі питання розглянули на розширеному засіданні громадської ради із питань фізичної культури і спорту при профільному управлінні облдержадміністрації. Та найбільше дискусії викликало питання співфінансування ДЮСШ із обласного та міського бюджетів. Цього дня представництво громадської ради максимальне. У залі депутати міської, обласної ради, керівники ДЮСШ, спортсмени. На порядку денному – аналіз стану та розвиток фізичної культури і спорту, фінансування спортшкіл, формування збірних команд юнаків та юніорів, внесення змін до обласної програми розвитку спорту у питанні вирішення житлово-побутових проблем найкращих спортсменів. Для порівняння, у 2018 році без капітальних видатків було виділено 47 мільйонів 270 тисяч. То на 2019 рік ми плануємо, і це вже узгоджені показники з департаментом фінансів, і це виноситься на чергову сесію обласної ради, це буде вже близько 59,5 мільйонів. Тобто ми бачимо, що приріст фінансування галузі складає понад 12 мільйонів, що чим не може похвалитися інший. Не враховуючи школи спортивних товариств та вищої спортивної майстерності, у 2018 році ДЮСШ області на утримання мали 18 мільйонів. Наступного року показник зросте до 23,5 мільйонів. На підтримку фізкультурно-спортивних товариств видатки збільшаться з 2,5 до 8 мільйонів. Крім цього, управління виплачує 30 стипендій голови обладміністрації кращим спортсменам. Депутати говорять, обласний парламент підтримку спорту вважає за пріоритет. На нашій сесії обласній жодного такого разу не було, щоб ми не додавали коштів на галузь розвитку фізичної культури і спорту. В проєктах з Мінрегіонбуду, це з ДФРР, теж близько 10 мільйонів гривень виділяється на розвиток фізичної культури і спорту. У минулому році за ініціативи громадської ради розпочато ремонт обласної ДЮСШ. Там зробили один із найкращих ігрових спортзалів. Цьогоріч за кошти ДФРР добудують другий поверх для тренувань борців. Підтримали депутати і проведення першої гімназіади. Також фінансували участь спортсменів Сумщини в Олімпіаді. Але ж, Єлизавета Олександрівна, ми хотіли б додати, що дійсно 80% обласних комунальних закладів ДЮСШ, які на підтримці знаходяться, це ФСТ, 80% дітей та тренерів, які займаються в місті Суми.
тренують, податки йдуть до місцевих бюджетів. Але ж є у нас ДСШ, нема підтримки. У нас є кіна ДСШ. Так? Ну, підтримка в чому міської влади? Приїхати провести кубок міського голови. Ну це ж теж неправильно. Повинна підтримка, є в нас база матеріальна, допоможіть. Є в нас Барса, допоможіть теж. Ми ж виділяємо це близько 14 мільйонів тільки на зарплату ДЮСШ. Нарікають на недостатню фінансову підтримку міської влади і ДЮСШ міста. В міському бюджеті зимові види спорту розвиваються тільки в дитячо-юнацькій спортивній школі «Колос», яка знаходиться на фінансовій підтримці. Якщо нам подають список на навчально-тренувальний збір, в якому із 40 осіб 5 чоловік вихованців школи «Колос», то, вибачте, таке інтенсиво не можемо профінансувати, оскільки це діти знаходяться в обласному бюджеті. У вашому кошторисі йде така робота, як дуже схожа на геноцид спортивних шкіл, ті, що були раніше феєстопськими. Ви зрозумієте, 10 тисяч кожного року ви виділяєте. Неважливо. І школи, ті школи, які були першої категорії, вони не виїздять на змагання. Більше того, ви офіційно, тільки моїй школі, 4 рази відказали на виїзд не на збори, на виїзд на змагання. При всьому, кілька років назад, ви повернули 600 тисяч коштів в бюджет. Ви розумієте, яка філософія у вас? Учасники зібрання ініціюють співфінансування спорту у питаннях ремонтів, будівництва та утримання шкіл. Треба впливати і на міську, і на обласну раду. Я не буду зараз розділяти там обласну, міську владу. Треба впливати депутатам, впливати спортсменам, тренерам, разом впливати. Дуже важливо, що є така громадська рада, і Олександр Юрійович впливає на це. Давайте разом будемо допомагати. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Випадково врятували 80-річного сумчанина від телефонних шахраїв. Після дзвінка чоловік зібрав 10 тисяч гривень для порятунку від в'язниці онука, який нібито покалічив людину. Пенсіонер вже виніс гроші на вулицю, але в цей час до під'їзду на спрацювання сигналізації прибула група поліції охорони. Повідомлення про спрацювання сигналізації у багатоповерхівці на Петропавлівській надійшло до поліції охорони близько 14-ї години. За кілька хвилин група була на місці. Подойдя к подъезду, к нам обратился пожилой мужчина, который поинтересовался нам передавать деньги, либо же не нам. Как он пояснил, ему позвонили неизвестные, представившись работниками полиции, чтобы не привлечь его внука к уголовной ответственности, потребовали деньги в сумме 10 тысяч гривен, которые в дальнейшем он должен был передать возле подъезда неизвестному лицу. Поліцейські пояснили 80-річному сумчанину, що він мало не став жертвою телефонних шахраїв. Это чисто случайно, что мы оказались именно в тот момент на вышеуказанном адресе, что дедушки уберегли от мошенничества, так бы он бы лишился своих денег. Правоохоронці застерігають жителів області. Якщо невідомі особи вимагають передати кошти, варто негайно звертатись до поліції. За матеріалами обласного управління Нацполіції – АТВ. Поблизу багатоповерхівки по вулиці Металургів діти гралися гранатою. Це помітив перехожий і зателефонував на лінію 102. На місце виїхали фахівці кінологічної служби, слідчого управління та вибухотехніки. Приїхавши на виклик, правоохоронці не зустріли у вказаному місці ні дітей, ні чоловіка, який телефонував на 102. Застосували собаку для обшуку місцевості даного будинку, де і за будинком в підвальному приміщенні було виявлено предмет, схожий на гранату. Собака вказав напрямок, привлік увагу до виступу біля будинку. В часі огляду було виявлено предмет. Його обстежили вибухотехніки. Приїхали, розібрали. Граната виявилась учебна, з маркуванням відповідним, з небойовим запалом. Так що це безпечна граната, вона йде як учебний матеріал. Правоохоронці запевняють, на подібні виклики реагують миттєво і просять жителів області негайно повідомляти про підозрілі знахідки. Ми все одно вдячні людям, які не вилися байдужими, помітили
неповнолітніх з гранатою та повідомили по лінії 102. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. П'ятого грудня відзначають Міжнародний день волонтера. Представники саме цього руху завжди на передовій. Вони збирають кошти для хворих дітей, проводять акції на підтримку найслабших і, головне для України, допомагають бійцям на фронті, попри те, що держава ввела військовий податок. Чи потрібна діяльність волонтерів, якщо кожен із нас сплачує військовий збір? Ми запитали у сумчан. Добре відношусь, тому що це єдина сила, яка турбується за батьківщину. Якби не було волонтерів, то навряд ли ми змогли б забезпечити ту ситуацію на фронті, яка на сьогодні є для солдатів бідненьких. Ну, держава, на мою думку, повинна зі своєї сторони ще цю справу робити, таку як волонтери. Я думаю, що держава займається іншими справами. Ну, наприклад, обогащенням високопоставлених і не дуже осіб. А все інше – це для них забавки. Люди добровольно, так сказати, стараються допомогти слабим, больним і всяким. Так що, звісно, з удовольствием би все це діло підтримала. Волонтери завжди потрібні. Без них вже і України не було. Я так вважаю. Добре, добре, молодці, що є в нас такі люди, їм шана і подяка, що вони допомагають хоч хто-то, що-то людям. Тут я тільки плюс за те, що в нас є такі люди. Наші власті не завжди успівають з цим. І розпорядительність така, і матеріальні. А волонтери знають, як де що достати, кому допомогти, ну і так далі. Ви знаєте, навіть якщо їх не буде, ніфіга не буде, навіть нужні. Я так думаю. Хоча, согласна платити військовий збір, якби тільки був мир. Треба їм подякувати за їх працю, тому що вони дуже гарну справу роблять і дуже корисні. Є знайомі, які і в АТО їздять періодично, збирають і кошти, і продукти, і передачі передають. Побажати їм хочеться тільки здоров'я, натхнення і щоб побільше залучали в свої ряди, побільше людей. І волонтерів важко, і без збору важко військовим. Вообще-то это очень хорошая вещь в нормальной стране, но у нас же страна ненормальная. Нам потрібна нормальна влада і все, яка буде заботитися за людей і все, от що нам потрібно. А волонтери, я... може і волонтери потрібні. Вони нам потрібні, особливо в таке время, коли воєнний стан кругом, обов'язково. Я їх уважаю, привітствую, і хай воно так і буде, аби тільки мир у нас був. Бо я ще працюю, на пенсії працюю, і з мене ж із мінімалки удержують армії. Ну, я согласна і сама давати, ліж би був мир, ліж би нашим хлопцям не мерзнуть, щоб вони не гибли, щоб вони не були голодні, бо вони захищають нас. Думаю, для громадянської позиції потрібні, а взагалі-то цим повинна держава займатися. Ви знаєте, я вважаю, що в це час, когда такие действия на востоке Украины, даже военный сбор, может быть, тоже нужен. А скорее, вся страна должна помогать. А у нас там слишком вольготно живут люди, где нету войны, а там слишком тяжело. Поэтому все должны участвовать в помощи нашим военным. И чтобы Украина победила. Слава Украине! Спасибо. Усі разом за сім'ю. У Сумах презентували незвичну виставку світлин. Її герої – звичайні українці, які люблять свою родину і вважають її фундаментом сильної держави. На світлинах – учасники фестивалів на підтримку сімейних цінностей. Цього літа такий захід вперше відбувся у Сумах і зібрав близько 3 тисяч городян. На 20 світлинах – вся Україна. 60 міст і понад 200 тисяч людей – стільки взяли участь у вуличних сімейних заходах у 2018 році.
Собрані фотографії з усіх городів України, самі емоціональні, самі яркі фотографії представлені от в тих городах, де проходили фестивалі, концерти, марші. Для мене сім'я значить дуже багато, це фундамент, основа взагалі українського спільноти. Не зійшлись характерами або фінансова скрута – типові причини розлучень, стверджують експерти. Та додають, насправді в українців відсутні навички створення щасливих родин. Взагалі весь світ вже на сьогодні стверджує, що по-справжньому економічно розвинена країна – це та країна, де міцні сім'ї, де цінність сім'ї, родини вже культивуються з самого дитинства. Наприклад, на сьогодні є статистика розлучень. Офіційні дані стверджують, що це понад 70% в Україні. На 10 пар 7 розлучуються. Невтішну статистику треба змінювати, певні організатори. І для цього слід популяризувати сімейні цінності. Щодо фестивалю, який має відбутися наступного року, обіцяють, він має стати ще масштабнішим. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.suma.ua. Просто зараз для вас корисна та цікава інформація. До зустрічі на АТВ.